Проєкт перезавантаження створений для батьків, які виховують дітей з порушеннями слуху. Цьогоріч 13 жінок стали його учасницями. Волонтери громадської організації «Чути Всесвіт» провели для них безкоштовні майстер-класи з живопису і танців, психологічні консультації, зустрічі із візажистом та перукарем. Проєкт був направлений на мам, щоб вони стали... Они могли подумать о себе, они могли заняться чем-то другим, они вспомнили, что они красивые, привлекательные, что у них могут быть какие-то скрытые таланты, о которых они забыли и отодвинули куда-то в дальний ящик. Вот, чтобы они провели этот день для себя, нарядившись, накрасившись, будет фотовыставка, то есть каждая мама будет сфотографирована. Громадська організація «Чути Всесвіт» здійснює перезавантаження вже 2 роки. Проте саме зараз він поповнився новими заходами та різновидами роботи з батьками, які нагадують – життя – це не лише важка буденність. Особливо важливі такі заняття жінкам, які поєднують виховання дітей з вадами слуху і постійну роботу. В принципе, физически не могу себе позволить выделить время. И мне каждый раз казалось, что вот я сейчас вместо того, чтобы ехать домой с работы, еду куда-то там рисовать, да? И это так долго. А приезжала, я наполнялась энергией. Знаете, каждый по-своему мне понравилось. Как бы очень так с пользой для себя провели время. Вот в этот серый промозглый февраль, он у нас заполнен просто отличными такими, я не знаю, моментами. Можна розуміти, що ми такі всі живі і все добре. Спеціальна фотосесія учасниць проєкту із дизайнерським одягом та підтримкою професійних стилістів пройшла 20 лютого. А завершиться програма виставкою світлин в історичному музеї з концертом і святковим фуршетом. Побачити її можна буде вже 13 березня. Понравилось все. Ну, дійсно, я розумію, що, мабуть, от кожен раз жалко, жалієш, да, часу на себе. А треба, тому що, ну... Щаслива мама, щасливий ребенок. Олена Пічуріна, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.